А це що за сімерочка у вас? Тоже на продаже. Год, ціна? 90 год. 90-й год? 28. А яка лучша? Ну, ну как лучше? На ваш вкус. А що з нею було? А так, крило поміняли. Маленький удар тут був, коротше. Крило поміняли. 800 доларів, так? Да? Така підкрасить треба койти, так? Да? Відкрита? Ага. Ох, і просрали чусь, не могли вони так трохи лучше, блядь. Слабеньке, ну на місці, так? Да? Давай капот відкриємо, подивимось. А стойка дверні цілі хоч? Де? Тут, так? Да? Тут? Ви корчами займаєтесь іменно, так? Да? Треба ваш номер телефону взяти. Сигнал стоїть. Як їхала машина, нормально? Ти знаєш, мені плохо їде. А відхиляв, прогнув? Аж справді. Нам вообще, если что, гнать тоже, то есть за Днепр туда, как на Днепродзержинск. Не кидает машину? Не. Не веде? Та не веде. А як ту гнав? Та не лучше? Шестерка? Не, ну то и катаюсь. А, даже їздиш, значит, ну, та вообще лучше трошки. Який тут вітер? Третій чи шостий? А там? Тоже третій. Акумулятори нормальні, що на тій, що на цій? Та новий теж. То сольчик, да? Конечно. А ну заведи. Блядь, тут зазори, значить... А я думав, що чи відкрита? Чи двері третій. Да. Це позвучно. Та ясне діло. Ні, ну на цій їзду, значить... А ну? Доволі не... Так, може, треба було ще водітля брати. Ще... Корчаку якось взяли б нахуй. Що тут под нижче? Давай подзиримо. Що смажить? Нормально. О! Підварювалися трішку. Ланжерони? Ну ціле. Пороги тут, да? Да. Ні, іменно той підварювався, ну цілий. Холодно. Ага. Та скидай, скидай ще щось. Чуй, це така приятніша наша, так? Ну вона без провалів, ти як гнав це саме. Та вроді нормально. Поначалу. Кажу, вона холодна. Холодна. Ти її кидає, як соплю, і потрати не було. Так тормозиш на все справи. Резинки? Та ще резинки, а я заходовки маю. Ну зараз, ребят. Це ніяк не знаю. Я тільки що проїхався на оцю. По ямкам отак акція. Що, марцяти на дерево, ну. Передок кидаєш? Так. Дуже. А як відтормажуєшся, я думав, я в стовп їду, на тільки брики понесло і собі, знаєш. Ну, може... Часик віддають. За скільки віддаси? Ну, 50 доларів, скину забери. Та ні. Ну, це я саме, наверное, постійно. Тобі даю, йопти його. Да? Все, передача денег є.
так чуєш, я так зрозумів, тут оксинол стоїть. Тітани. Блін. Такий вид у неї неплохий. Це притонірована лобовуха, чуєш, да? Стопи, кстати, нові, бачив? Ілі кришки, ілі стопи. Новенькі, прикольні. Ця штучка, прямо ток, дибля, йопти. Прицепне, бля, йопти. Прицепне, треба зняти. Да. Ну а так, в общем, неплохо йде, так, а ззаді смотриться нормально. Прилично. Кстати, ж ці стекла вже оці, да? Якісь везде. Да, шелкографія, прикольно. Тут якісь чехольчики. Та ну понятно, що просажено. Їду, як знаєш, от цього там рульно дорожу теж. Ну та більш-менш нормально, чуєш. Ще задня резина неплоха така. Задня, да, передня. Та ну да. Та буде добре, буде добре.